1003 кишенькові крадіжки на теренах Харкова. Такі дані фіксує січень 2013-го. Показники за відповідний період минулого року майже на 200 менші. Крадії, як правило, діють у громадському транспорті. Наочний приклад вістям приводять у міській прокуратурі. Микола Сорока виступав обвинувачем у справі 43-річного харків'янина, який протягом 3 місяців обчистив близько 40 кишень. Із кожної витягав від 150 до 300 гривень. Осередок діяльності обрав біля метро Героїв праці. Сидів сам в маршрутку, їхав одну остановку, винімав либо із кармана, либо із сумочки, винімав кошелек. Іноді по 2 рази в день виходив на роботу, якщо так можна сказати. Доказом у справі слугували гаманці жертв, які крадій лишав у себе вдома. Зловмисник, що припав на долю Стефанії, виявився більш прогнозованим. Її гаманець із 100 гривень та пластиковими картками витягли у метро, а обчистивши його в міст, викинуло дорогою. Спустя неділю, мабуть, мені в соціальних сетях написав парень, сказав, що знайшов мій кошелек, по-студенческому знайшов мене. Вот. Ну і вернув. Звісно, денег там не було. Ефектно заволодівати чужим майном в наш час вчать навіть у вишах, щоправда, з добрими намірами. Дмитро – член Міжнародного товариства ілюзіоністів і заочно навчається у Нью-Йоркській академії для фокусників. Там студіює так зване сценічне карманництво. Технологія розрахована на створення шоу, що приносить задоволення і аудиторії, і умовній жертві. Найголовніше – відволікти увагу. Поки вісті марно намагаються повторити запропонований трюк, кореспондентський телефон опиняється в руках фокусника. Ай, нічого страшного. У мене є для вас, якщо ти не знаєш. Це вам. Механізм дії несценічних злодіїв Дмитрові також відомий. Вони часто працюють у парі, коли один створює додаткову штурханину, а інший прибирає до рук дрібне майно. Стефанія ж, на думку ілюзіоніста, прорахувалася, поклавши гаманець до неглибокої кишені. Якщо ви спішите, і ще в толпі вас толкають куча людей і так далі, то карманки даже не нужно вытаскивать что-то из вашего кармана, да? Он просто за это взялся. Если он за это взялся, да? И вы пойдете, то воно просто останеться в нього в руці. Зловмисникові, про якого вісті розповідали на початку сюжету, загрожує 3 роки позбавлення волі. Таким був вирок суду, та наразі чоловік його оскаржує. Профілактика ж кишенькових крадіжок одна на всі часи – тримати гроші та цінності у важкодоступних місцях, а також не бути байдужим, коли на ваших очах грабують іншого. Марина Дем'янова, Вадим Макарюк, Дмитро Чеботарьов, «Вісті».